Вітаю, друзі! Сьогодні знову буду говорити про Сумщину та про Шостку. Зараз в місті часто можна почути таку тезу – мером Шостки залишиться Микола Нога. Давайте розберемося, чи так це. Ні для кого не є секретом, що мер Шостки Микола Нога, який балотується знову на пост мера від партії «Наш край», це людина нардепа Андрія Деркача. Про кремлівського агента, захисника Московської церкви, КГБшника Деркача я розповідав в одному з попередніх матеріалів. Також я розповідав про партію «Наш край», яка майже повністю складається з колишніх регіоналів, вати, адептів руського міра та старих зашкварених корупціонерів. Але повернемося до Шостки. Скажу відверто, сім'я, як себе називає команда Деркача, яка влилася в «Наш край», взяла під політичний контроль Шостку і весь Шосткинський район. Проте, починаючи з 2017 року по 2020 рік, рейтинг незмінного мера Ноги почав помітно падати. І на чергових виборах у 2020 році більшість шосткинців вже хочуть обрати іншого мера. Безумовно, позначається те, що місто знаходиться в депресивному стані, бюджети пиляться командою Ноги, нічого не робиться в комунальній сфері, а сам Нога виводить гроші в США і облаштовує там своє сімейне гніздечко. Розслідування про безобідне життя сім'ї Ноги в США я проводив місяць тому. Посилання залишу в описі до цього відео. Тепер трохи історії. На виборах до Верховної Ради у 2012 році Нога програв Ігорю Молотку. Тоді він не розрахувався з політтехнологами і організаторами мережевих каруселей, які вели його компанію. Проблеми з боргами Ноги – це сотні тисяч умовних одиниць – взяв на себе, тобто купив Андрій Деркач. Через що і відбувається зараз їх тісна співпраця з утриманням Ноги на посаді мера. Тобто Нога відпрацьовує. Звичайно, мер Шостки Микола Нога отримав команду від сім'ї поступово зміцнити позиції Андрія Деркача в Шосткинському районі, надавши можливість Деркачу безпосередньо представляти Шостку в верхньому ешелоні влади. За їхнім планом, всередині 2019 року Нога приєднав села Ображіївка, Погребки, ну і так далі, Шосткинської громади, яка раніше входила до Глухівського виборчого округу Деркача. Крім того, для посилення авторитету Деркача мер виділив Шосткинського бюджету на розвиток Ображіївки і Погребків 2 мільйони гривень. Це дуже вдалий вхід перед виборами за рахунок шосткинців. Ну, чи не правда? От і все. Деркач – повноправний представник Шосткінщини у Верховній Раді та Кабміні. А після кремлівської спецоперації і публікації так званих плівок Деркача з компроматом проти головного опонента нинішньої влади Петра Порошенка, Деркач і зовсім безпосередньо став схожий до нашого припрезидента. Далі сім'я Деркача продовжує зміцнювати свою владу в Шостці, розставляючи своїх людей на ключові позиції. Деркач звільняє з посади голови Шосткинської райдержадміністрації Віктора Ждемірова і ставить свою людину з вотчини Деркача – Глухова Вікторію Сокіл. Ще одне посилення сім'ї і Шосткинський район під їх контролем. Що далі? Тепер у Миколи Ноги є підтримка його ядерного електорату і адмінресурс. Кожен держслужбовець вже переконує своїх знайомих і підлеглих, що однозначно переможе Нога. Тим часом Деркач для посилення своїх позицій на виборах починає виставляти відомих в народі технічних кандидатів з невеликим рейтингом, які всі разом будуть проти Ноги. І таким чином розтягнуть і розіб'ють голоси виборців. Кожен такий кандидат окремо, звичайно, не набере голосів більше, ніж сам Нога, а у реальних конкурентів відтягне. Для цього у Деркача вирішили поставити на вибори досить велику кількість технічних кандидатів. Отже,
«Наш край» і «Нога» підготували Олега Романовського, Ольгу Шабельникову, Миколу Трофімця, Олену Попову. Це все команда підготовлених «Ногою» маріонеток і залежних від нього людей. Жоден з перерахованих кандидатів, які показують соцопитування, не набере більше, ніж 3-7% голосів, що й потрібно. Голоси будуть розтягнуті і просто більшість піде нозі. Зараз штаби «Ноги» і «Деркача» вже працюють і готують мережеві каруселі. Микола Нога з міського бюджету вже оплачує свою піар-кампанію і під виглядом висвітлення діяльності влади платить ЗМІ. Туди ж вдогонку за довгим рублем вирішило інтернет-ЗМІ «Шостка інфо». Тепер, друзі, по персоналіях. Романовський, Трофимець, Попова, Шабельников – це просто білий шум по 1500 голосів і не більше. Андрій Вітоха не є людиною Деркача, схоже, щиро бажає прибрати ногу. Рейтинг поки приблизно рівний з ногою. Ще один нетехнічний деркачівський кандидат – Олександр Івченко. Рейтинг також досить високий. Проте завдяки технічним кандидатам, які були так вміло розставлені Деркачем, жителі шостки роздадуть їм свої голоси. І варто якимось дивом нозі хоча б на 0,5% випередити реальних опонентів, і він стає знову мером. Що робити, якщо ви хочете прибрати ногу? Люди, не витрачайте свій голос на технічних і підставних кандидатів. Шостка згідна змін. Друзі, не забувайте підписуватись на канал та поширювати матеріали. Я впевнений, шосткінці зрозуміють, я в черговий раз їх хоче розвести Рюський мір, щоб залишити при владі своїх зашкварених корупціонерів. Далі буде. Всім пока!